Провокуюче запитання. Хто з вас лідер, так? Знаєте, що відповідає більшість людей? То є лідер, само собою. Це ж престижно, круто. Воно десь складається в нас всередині. Ми завжди знаємо, що ми лідер. А коли приходиться нам виявити лідерство в реальності, інколи це не вдається. Якщо подивитися, звернути глибоко всередину себе, от кожен з нас, якщо загляне, бувають такі моменти, коли справді важко знайти в собі лідера. І я хочу, щоб ви зараз, ми кожен багато чого знаємо. Хто чув хоч раз щось про лідерство, якусь цінну інформацію? Давайте піднімемо руки. Хто? Не чули цінної інформації про лідерство? Кожен з нас знає багато інформації. Знаєте, є така штука. Є стакан, і коли він переповнений, туди додати щось, ну, важко. Коли наливати, вона буде все витікати. Давайте зараз спорожнемо трошки стакан, викинемо таку впевненість, що ми все знаємо, тому що це рівень деградації інколи, а більшість людей, які ще з підлітку, ну, підлітки, діти, вони все знають завжди. І вони все рівно розвиваються, тому що інколи все-таки хочуть знати, задають запитання, чому, як, чому саме так, чому не так, чому інакше. Вони розвиваються, тому що мають такий запал і цікавляться. А коли підростають люди, запал цей пропадає, впевненість в тому, що не все знає, залишається, і десь 23 роки тоді все переключається потім. Я ж нічого не знаю. А 5 років тому я ще думав, що я все знаю. Тобто немає запитань, чому, як це працює, і ми не можемо пустити в себе нову інформацію. Сьогодні я хочу запитати те, що ми будемо розбирати. Хочу запитати ваші очікування. Я читав ваші коментарі, які ви писали в Google форми. Ви хочете практики. І вона буде. Вона буде така, яка має бути. І, наприклад, якщо ви прийшли на тренінг по лідерству, і коли я вас буду запрошувати прийти сюди, якщо ви будете казати ні, то я б рекомендував вам просто вже йти з залу. Чесно. Тому що якби, це не співпадає. Якщо ви хочете щось зробити, це треба бути практично. Ми тут не прийшли, зібралися, поплескали і пішли. Тут має бути концентрат контенту, який треба впитати. А найкраще це робиться коли? В практиці. Готові? Потім не кажіть, що я вас не попереджав. Так хто з вас лідер? Давайте підніміть ручки. Хто? Чесно. 50-50. Бачите, як пішла правда. А якби я запитав на початку, не об'яснивши суть, підняло б більшість людей руки. Ні, давайте чесно. От реально, лідерство є, а хочеться трошки додати якихось краплинок там. Впевненості, краплинок комунікативності. В кого? Хто вірить, що можна вдосконалити його лідерство? Супер! Ви тепер пускаєте, будете до себе інформацію. І я хочу, щоб ви дивилися, як інші люди, які будуть виходити на сцену, тому що ми з всіма не будемо попрацьовувати. Дивіться, вникайте в їхню ситуацію, відчуйте, як вони себе почувають. Ми сьогодні будемо робити дебати такі, коли 5 людей, наприклад, бастують під ратушою, так? А виходить людина проти них, а в неї є певна ціль. А тут далі залишу все для інтриги. Так, переходимо далі. Виявили, значить, хто в нас лідер. Дивіться, це така штука. Всі хочуть бути лідерами, а в більшості випадків втрачається ця жага, коли приходить відповідальність. Є дуже хороша історія, яку я постійно передаю на тренінгах, це, яка проявляє справді лідерство. В більшості випадків, от коли раніше путівки не були популярними, ну, тобто, вони були, якби, самі компанії, які давали путівки, турагенції, в них було багато клієнтів, тому що не було багато цих компаній. І коли клієнти приїжджали кудись, чи в Турцію, там, так, відпочивати, чи в Болгарію, їм щось не подобалось, в принципі, права качала та компанія, яка їх туди відправила. І одна ситуація, коли люди туди приїхали, цілий автобус людей. Уявляєте, так? Приїхав цілий автобус, і вони отримали замість 5 зірок 3. Яка була реакція в більшості?
Розстройство, ще що було? Ужас. Обурення. Ви заплатили, ви знаєте, що ви зробили гроші, а це ваша енергія, яку ви вклали в щось. Вам віддячили за це. Ви вклали це в компанію, яка мала вам дати відпочинок, кайф, комфорт. І виходить три зірочки. В більшості випадків робиться хаос, всі ходять і бубнять. Це називається режим ква-ква. Чому вони бубнять? В більшості випадків немає такого, щоб пішло і піднялося все на рівень вирішення, а просто я тобі пожаліюся, може ти мене якось заспокоїш? Ось така штука працює в більшості. І коли може проявитись лідерство, як ви думаєте, в цей момент? І як воно саме проявиться? І знаєте, що тоді відбувається? Тоді відбувається згуртованість. Тоді відбувається, о, та ми, ой, та ми всі все зробимо. Тобто, виявляється, справді народжується лідер, якого вже то просто дістало, його вже третій раз кинули, і він же не може терпіти. І він каже, все, я буду це вирішувати. І що робить група ква-ква? Приєднуються. А знаєте, чому вони до нього приєднуються? Спільна мета під захистом. Тому що в разі чогось, якщо його будуть наказувати, м'яко кажучи, так? Вони скажуть, ну так ми просто тут він підняв, типу, а ми так ну, нормально придумав, але вже ненормально, ну окей, так. Та, ви там з ним вирішуєте. Тобто можна легко з'їхати, так, з теми. Можна відкинути це все, тобто, на бік. Нехай буде. Нехай він собі вирішує далі, там каламутиться, бо він вже все-таки підняв цей хаос, а винуватий хто? Організатор. І тому в таких випадках завжди набагато легше. Є така штука, давайте перевіримо зараз, я буду називати приклад, ви візуалізуйте його. І як ви себе поведете, я вас запитаю. Тобто я буду вибірково питати, і ви мені скажете, як ви себе будете поводити. Ви йдете по вулиці, сонячний день, все круто. Настрій хороший, музика в наушниках, яку ви любите. І тут ви дивитеся, що біля смітничка лежить папірчик. Який, ну, в принципі, така гарна вулиця, гарний сад, дерева, і тут папірчик лежить біля смітника. Ви вирішили його підняти і викинути. Ви це зробили. І ваша реакція далі. Пішли далі. Ну, ще треба подумати. Так, стали, викинули. Ну, ще подумаємо. А може назад його витягнути? Має бути баланс, нехай хто їх то кинув, то й піднімає. Окей. У вас як? Відчуття, які у вас будуть, коли ви це зробите? Буде приємно. Супер. Хто оглянеться? Хто оглянеться подивитися, що ніхто не бачить, що він тут зробив це діло? Чесно, подивіться собі чесно. Ви зараз можете сказати, ні, то що я не буду оглядатися. Ні, ні. А так викинули реально. Потім, ого, я оглянувся. І це так буде. Тобто, ви скажіть чесно, оглянулись би чи ні? Пригадайте якусь ситуацію, яка у вас була схожа. І хто не буде оглядатись, це вже левел лідерства досить таки глибокий. Фундамент ви прокладаєте до цього. А знаєте чому? Чому? Хто мені скаже чому? Чому це такий корінець, один з корінців лідерства? Яка фішка? Фішка того, що людина, яка справді викидає сміття і зробила це для себе, а не для когось. Вона взяла відповідальність, вона могла впасти в цей смітник, да, послизнутися десь чи ще щось. Вона могла типу, зробити якусь дію, яка би була абсурдною. Тобто, ну, її ніхто не просив це робити, в принципі. Вона сама взяла, наважилась, пішла і викинула. Ну, ми взяли такий тоненький, легенький приклад. Якщо взяти щось таке глибше для лідерства, та, можете собі уявити. Там починається зразу писнути сором, думка інших людей, страх, який ви там
очікуєте від ваших близьких, тобто коментарі. Ну, тобто багато фішок, це ми говоримо вже детально, як побудувати, наприклад, ідею прибуткову. Бо там ті страхи ховаються всередині. До речі, хто був на лінії? У нас був тренінг ось тут. Тренінг про лінію. Не було вас. Супер. Значить, ви не ліниві. Це супер. Окей. Дивіться. Ну, шкода, що не читається. Ну, дивіться. В світі тварин хто є лідер? Ви знаєте, рептильний мозок переважає тварин. Ну, тобто, він і основний, в принципі. Як там проявляється лідерство? От давайте візьмемо, наприклад, левчика, так? От є левчик. Хто сильніший, той буде вожаком. Прийде новий, почне задавлювати, якщо ну, дійде до того, що він його подолає. А як в людей ця штука відбувається? Бачите, різносторонні коментарі. В більшості випадків ми беремо також цю силу. Ми її беремо, тільки використовуємо з допомогою нашого інтелекту. Інтелект в більшості випадків. Що кажете? Чудово. Я зрозумів ваш коментар. Дивіться, яка фішка? От якщо дивитись на людей і бачити, як вони себе поводять в лідерстві, є багато фундаментів, і одна з них – це комунікація. Комунікація, вона просто має бути необхідна в лідера. І ми потім розберемо далі, будемо говорити про ваш коментар, там буде детальний розбір. Тобто харизма – це лише маленька деталь, дуже маленька, мізерна деталь. Якщо її нема, вона формується. Це таке, що набувається само собою, і кожна деталь, вона складається як пазл. І ми далі будемо про це попрацьовувати. Фішка така, от, то, що ми говорили, відповідальність. Це болить, але брати відповідальність потрібно у всьому. Якщо ви, наприклад, хочете взяти якусь справу на свій контроль, чого ви будете боятися? В першу чергу. Провалу. Я давав підказки буквально хвилину тому. Збитків, ну, спочатку це не страшно. Люди, коли... Інші будуть думати. Є чудова штука, називається критика. От кого критикували? Хто має ідею, яку хотів би реалізувати в життя, або запускав вже її, або щось створював, творчий якийсь малюночок, книжечку? Давайте, підніміть. Кожен створював. Ви створювали? Розкажіть нам. Компанії, я зрозумів. І коли ви приходили, показували вашу компанію людям, які, наприклад, хотіли щось вам донести. Яка у вас компанія, до речі? Що ви створили? О, це круто. Ви комусь показували її, пробували донести, наприклад, ви ж рекламуєте її, правильно? Чи ні? Ага, ви посередники між компаніями за будівниками, так? Не зовсім. Я впевнений, що ви стикнулись з масою критики. От нерозуміння. До речі, якщо ви це нове втискали в ринок, та? Ой, це шалена штука. Навіщо ви це робите? Тобто, я не знаю, чи ви ділились з кимось цим. От є така штука. Я скажу на своєму прикладі. Коли я зробив продукт, я приходжу, приношу людині для того, щоб отримати зворотній зв'язок. І що я отримую взамін? Я скажу одне, якщо це будуть близькі, вони ще можуть м'яко вам намікнути, сказати, що ви не праві. Коли це будуть знайомі, які вас знають, вони вам скажуть, що це, ну, м'яко кажучи, не роби цього.
Вони це говорять з добрими намірами. Чому вони це говорять з добрими намірами для вас? Тому що вони хочуть залишитись вашими друзями. А якщо вони побачать, що ви будете це реалізовувати, Бог його знає, може у вас вийде. Але в нього тоді не вийде, він на тому місці залишиться. Ось. Ви праві, зараз до того будемо доходити. Якщо ви даєте, наприклад, кажете, дай мені зворотній зв'язочок свій. І людина вам каже, ну реально, тут от, наприклад, візьму книгу. Тут от текст не такий, тут речення не так побудоване. Тобто такі банальні штуки, але вони все рівно осідають. Вони все рівно неприємні. І щоб ви зрозуміли один момент, коли ви будете реалізовувати свою організацію, як ви казали, малюночки, так? Картиночки, якісь творчі продукти. Якщо ви будете давати їх людям показувати, не йдіть ніякому разі до знайомих людей, до друзів, не показуйте їм в першу чергу. Тому що ви отримаєте найбільше критики для... Вони себе захищають, вони вам нічого поганого не хочуть. Давайте. Цільові. Якщо є друзі, цільові. У мене, наприклад, є товариші. Коли я написав книгу, я пішов потім до людини. Коли я прийшов до людей, які не орієнтуються в цій справі, я отримав не то. Тобто, навіть якщо була похвала, вона була фальшива. Вони не могли дати конструктиву похвалі. А коли немає похвали конструктиву, це просто лестощі. Ну, це фальш. Якщо ви підете до людини, яка, наприклад, мою ситуацію візьмемо, я пішов до людини, яка написала книгу. Як ви думаєте, коли я їй показав, що вона побачила? Вона вже почала говорити конструктивом. Каже, то, що найбільше цікаве читача. Глибина є. Люди мотивуються. Енергія вкладена. Текст, фігня, поправиш. Отак і говорив. Я продаю вам всю інформацію. Тобто, він розуміє, що зробити цей продукт, написати, випустити його і вкласти туди не тільки просто накопичення тексту і пунктів, а передавати, спілкувати з читачем. Він розумів, що це колосальна праця, яку він подальшому і вкладає про свої книги. Тобто я отримав чіткі рекомендації, та потім я подивився, що мені треба було додати до глав різноманітні такі штучки, щоб воно прикрашало. Ну, бо не було там кошельочки, які треба було поставити і смайлики. Ось. І це я пішов, зробив. І знаєте, воно мені стало дуже приємним. Тепер от я записав вже аудіокнигу. Зараз, як ви думаєте, я питаю друзів, як тобі? Ця книга тепер вже записується в аудіоформаті. От вчора спілкувався з власницею майстерні шоколаду. Знаєте майстерні шоколаду? І просто з нею мав розмову і думаю, ну, запитаюсь. Просто дай її послухати. І їй сподобалось. Ну, каже, колисково. А це приємно. Бо вона читає аудіокниги, ну, тобто слухає аудіокниги, читає книги. Вона тим більше, їй все рівно, чи я там виросту з тією книгою, чи не виросту з нею. Вона не має такої прив'язки до мене. Найпростіше, от висновок такий, якщо ви будете щось робити, ви зробили і хочете продемонструвати людям, отримати зворотній зв'язок незалежно. Ми вчора на тренінгу робили такий прикол. Тобто ви йдете, купляєте кубасу, так? Дивитесь, людина бере таку кубасу, як ви. Наводите з нею рапорт. Тобто рапорт вже наведений, тому що ви кажете, о, дивись, так само, як я, їж кубасу таку. А можна я задам тобі запитання? І ви задаєте їй запитання. Подивися, як тобі цей продукт? Нормальний чи нормальний? Вона собі дивиться, оцінює. Тоді ви отримаєте більше конструктиву, чим хочеться. Тобто це якщо вже ви хочете дуже в непрофесіоналів питати, просто загальну думку мас. А якщо ви хочете піти, то концентруйтесь на експерта, який в тому вже досяг чогось. Бо інші, коли критикують, а ви знаєте, і люди, які ви їм не показуєте, вони кажуть самі, ого, покажи, ага, ні, то та фігня. Тобто вони самі лізуть. А знаєте, що з такими треба робити? Проста техніка, ви кажіть, ну дивись. Знову ж таки, повернемось до книги. Коли ви напишете таку книгу, або в такому форматі ви мені рекомендуєте, я обов'язково її прочитаю. Обов'язково. І тоді скоригую в себе в книзі. Ви і не робите конфлікту з людиною, і ви їй пояснили, в принципі, що вам не сильно цікаві дії коментарі.
Тобто ви залишаєтесь далі з нею друзями чи знайомими. Це така техніка, яка допомагає справді вирішувати критику не агресивно. Тому що в більшості випадків, знаєте, як без комунікації вирішується критика. Кому приємно, коли його критикують? От реально. Приємно? Приємно. Якщо є обґрунтування, яке допоможе нам зрости. І це в більшості випадків справді осідає в хлопців. Ну. Так воно є. Ми постійно хочемо досконалюватись. В більшості випадків хлопці проводять самоаналізи. У дівчат хаос. Хаос в голові. Хочеться зробити бізнес так. Ну, просто я вже співпрацював з багатьма дівчатами, ну, які роблять ті проекти, в яких там бушує творчий безлад. Дуже творчий безлад. І якщо там немає людини, яка аналітик біля них, вона навіть може не приносити доходу, ця штука, тобто, що вони створили. Їм, якщо подобається сам процес, вони кажуть, ну і що, воно працює собі, нехай буде. Вони навіть можуть в свої кишені давати туди гроші. Воно не приносить там рік часу доходу. І все рівно, ну я ж створила, в мене тут гарно, тут в мене висить картиночка така, тут в мене от, чайничок творчий такий. Ну, тобто, більше така штука творча в них. А хлопці – аналітичний розвиток. Постійний аналітичний розвиток, самовдосконалення. Тому що це, знову ж таки, те, що ми говорили в лідерстві. Нам треба ставати кращими, кожного дня удосконалюватись, щоб бути, по-перше, самим собі лідерами, і потім мотивувати інших людей, які навколо нас. Ага. Чому саме не обов'язково вести за собою людей? Всі кажуть, лідер має вести людей. Слушна думка ще. Що ви маєте на увазі під словом енергія? Просто якщо запитати кожного з нас, що таке енергія, кожен скаже по-іншому. А як вони будуються? На основі чого? Вроджена здібність? Ви праві. До речі, така штука, яка... Я вже можна бути всім професіоналістами, всім художниками, але тільки здоровані люди, будуть кращими художниками, не кращими професіоналістами. Тобто для чого потрібно створювати професіоналістів, які для цього мають інший дар. Вони мають свій дар нормально. Супер. Дивіться, якщо, наприклад, можна погодити, звісно, тобто є можливість така, що є таланти, вони в кожного, взагалі. Давайте не будемо обмежувати, тому що кожен, хто тут є, кожен цей чарівний погляд має купу талантів в себе. І зробити різноманітні штуки, такі там, як зараз, так, роблять багато таких проєктів успішних, ну, вони в голову спочатку не вкладались, так? А тепер вони вже реалізовані, приносять людям задоволення там, чи доходи, якщо в бізнесі, просто в бізнес-сфері більше працюю. Такі штуки, які знаходять мені клієнтів. Я колись про це не думав, що двоє людей можуть приносити мені стільки клієнтів в мою компанію. А за допомогою одного ресурсу, який був, в принципі, шаленим, але тепер він працює. І це постійно зростає. Та творчість, вони справді десь проявляються. А проявляються вони через піт. Кого ви не запитаєте, я дуже люблю прослуховувати аудіокнигу, як створювали Google. Ці два парубки. Ви чули? Коли вони виступали або виступають, вони говорять одну штуку. Ви будете заморочуватись кожного дня, кожної секунди. Ви будете думати над проектом, ви будете жити ним. І це так. Якщо ви дивитесь на них в результаті вже коли вони розцвіли, це означає те, що в них так було все легко. Тому ви зрозумієте одну фішку, що талант є в вас, і ви здатні це реалізувати. Я не хочу тут зараз робити мотиваційний тренінг,
Ну, просто не рекомендую слухати те, що має вродитись талант. Ніколи. Ви його проростаєте. В житті, ну, тобто, ми не народжуємося комунікаторами суперкласними. Подальшому, інколи батьки нам допомагають підрости в комунікації, інколи не допомагають. Тобто, як людина може вирощувати свою харизму, якщо вона не спілкувалася з людьми? Це підлаштування своєрідне з людьми комунікативності. Тобто, ви коли спілкуєтеся з одною людиною, ви можете бути гнучки там, гнучки там, гнучки там. Якщо б не спілкуватися з людьми, не було б практики, воно б так не виходило, на жаль. Чому ми відповіли? Давайте так. Сила волі. Знову ж таки, поняття, яке в кожного є різне. Сила волі, вона є в кожного з нас і проявляється, знаєте, коли? Тоді вона не проявляється. Вона проявляється тоді, коли ми запалили з якоюсь ідеєю. Хто хоч раз запалювався ідеєю? Так класно. От реально, от запалило, от прийшла ідея, вау, горю, коротше, все. Це реально сумно, тобто я рекомендую запалитися. От проходить такий період, переважно дві ночі ви просипаєте, ваш мозок, якби ці нейронні зв'язки, які з'єдналися вже так загоїв. Ну, нейронні зв'язки, які, ну, тобто ідея прийшла, значить щось десь там з чимось стикнулося у вас. Пішов контакт. І йде імпульси, тобто заживання. Якщо ви вивчали, ви знаєте. Коли проходиться? Проходиться через дві ночі, коли ви прокидаєтесь, ну, ідея вже вроді не така гаряча, як була день тому. І хто дивиться зараз всередину себе, він відчуває це, що ідея затухала. А саме бажання діяти в сторону цієї ідеї затухало. І затухало з кожною хвилиною, поки ви це думали. А якщо ви ще когось запитали, з близьких чи з друзів, їм кажуть, ну ти чого, ну не роби цього. Я от раніше хотів взяти авто в сусіда. Він пив і так ніколи на ньому не їздив. І в мене вийшла ідея, я вже два рази до нього зайшов. От реально, я йому дзвонив, тобто його не було, бо він був п'яний, я не знаю. Тобто, але в нього була автівка, яку я готовий був купити прямо зараз. Тим більше, він не виглядав, що в нього були гроші при собі. Думаю, можливо, ще й на якихось хороших умовах ми з ним це укладемо. І коли я розповів цю ідею, тобто я отримав такий моральний ляпас. Тобто отримав моральний ляпас і здався. І мене це тоді запекло. І залишається такою маленькою ранкою, яка деколи проявляється. І знаєте, добре, що це було на тій автівці, яку я хотів тоді взяти. Якщо б це було на якомусь більшому проєкті, я би не зрозумів тих висновків, які тепер я хочу донести і вам. Так. Моральний ляпас, знаєте, що таке? Від себе. Ні. От є така штука, як наш мозок. Є така звичка, називається, автоматизм, рутина. Ви кожен стикалися, що у вас виникала десь рутина, яка вас зупиняла. От випадково в контакт зайшли. Випадково. Подивитися на новини, що там робиться. Бо робота, в принципі, нудна, і можна трошки там відволіктися, розслабитись. Тут вас затягнуло Інстаграм, потім треба подивитися новини в Фейсбуці, бо вони там цікаво модеруються. Потім на поштову скринку треба зайти. Ой, день пройшов. А, ну вже завтра зроблю. Все. Тобто я подивився вам отак зараз, так? Через ваші очі подивився на якийсь день, коли у вас є рутинна робота. На тренінгу про лінь. У мене, до речі, вчора був цей тренінг, він є в Ютубі записаний, я потім вам дам в подарунок таку штуку, тобто відеоковичі, де ви зможете поглянути. Але це тримають не всі. Це ви можете подивитись по лінії техніку самовикористання кожної години. Тому що наш мозок зранку здатен акумулювати багато творчих процесів. Хто стає зранку? Чесно. Добре, тепер хто стає з 5 до 7? Бачите, також ранок для кожного різний. Це період творчий. Я б зараз коротко скажу, ви собі можете занотувати. З 5 до 8 це у вас творчо генерується період такий, коли ви акцентуєте на вашу ідею, на ваш продукт, максимально тих рекламних фішечок, які вносите в компанію, так? Ну, особливо я це роблю. Написання книг, хто хоче написати книгу, це дуже класний період творчий. Хто хоче реалізувати більше математичні дані, вже йдуть за картинками.
Математика працює гарно до 12 години. Тобто ви після картинок... Хочете, може, доповнити щось? Так, кажіть. Дуже хороша легенда, в яку рекомендую не вірити. Знаєте чому? Є така фішка, як звички, і в нас от вони от осідають. Ті люди, які були жайворонками, стають совами, ті, хто були совами, стають жайворонками. І це дуже легко модерується. Відповідно, знову ж таки, присвоювати собі, як то кажуть, правильно, ну, називається клеймом, так? Присвоїти собі клеймо там сови чи жайворонка, не робіть цього. Тобто це велика помилка, яка буде вас постійно захищати. Казати, ну, я ж сова. Сто відсотків. І робіть то, щоб знати, чи ви є, чи у вас немає цього от таланту. Знаєте, ви будете це взнавати, можна все життя взнавати, чи є в вас талант, чи немає, якщо ви не почнете його розвивати. Важливо це закріпляти в собі. От. Ви просто тільки що сказали класну річ. Нічому собі не відмовляєте, так? А ви тільки що самі сказали рамки собі поставили, що є сови, а є жайворонки. А чому ви це зробили? Тобто вам подобається ставити собі рамки, що значить так є і неможливо це змінити. Ну, ви сказали тільки що, що це неможливо виходить змінити, бо так є. Ні. Якщо це є, значить ви не хочете цього змінити. Значить, можливо, це неможливо змінити. Супер. Твердість характеру, друзі. Твердота характеру – це якраз, от, як ви звати? Марія. Ми зараз з вами комунікуємо, і у Марії є своя думка, і це дуже круто. От мати свою думку... Ви тільки що знову собі супротиворічите. Тобто, ви определіться, чи ви хочете казати, що нічого не поробиш, чи все-таки немає того, що не робиться, чи немає того, що не можна змінити. Тобто, це важливих два фактори, які от в одній розмові супротиворічать. Так, чому не дав характер такий? Тобто, ви народилися з цим характером. Мати свій думку, так? Я вже не можу тримати, я б цього не можу. Я б цього не буду скрити. Так, тому що я знаю, що це зло, то не мій характер. Ясненько. Ну, ми вас зрозуміли, якби всі почули. Так, так. Мати свій думку, характер. Знаєте, чому? Твердість характеру і пережити тяжких обставин життя. А в кожного з нас були тяжкі обставини. Повірте, кожного. Ми будемо мати цілий характер. Знаєте, що життя каже, переживи багато тяжких обставин. Багато страх, багато тяжких. Тоді ти можеш отримати тяжкий характер. Ні, ні. Ні. А тоді життя каже, хочу бути мудрим, читайте і знову, тяжкі обставини, тяжкі. Ні, я хочу просто бути щасливим. Давайте похлопаємо. Ну реально, це так сказати на аудиторію. Це круто. Дивіться, хто хоче детально розібратися у лідерстві, можете подивитися. Є ситуативні, наприклад, лідерські навики, коли ми в певній ситуації проявляємо лідерські навики. Наприклад, коли ви вдома дивитесь, що робиться безлад, і ви стараєтеся підійти в тій ситуації по-лідерськи. Як? Мені то треба, чи не треба. Ви вирішили. Тобто ми уявляємо ситуацію. Тобто ви можете її не уявляти. От якщо уявити ситуацію, як би ви в такому випадку вчинили? От вас дратує справді безлад, який навколо вас. І ви знаєте, що це зробили другі особи. Як ви тоді будете реагувати? Тобто це буде яка?
лідерська позиція, ось тих, що я тут перечислив. Це буде якраз емоційна. Емоційна і ситуаційна, вони між собою, взагалі вони між собою всі перетинаються. І глибоко копати я вам не рекомендую. Тобто ви можете подивитися, в яких ситуаціях ви проявляєте своє лідерство. Бо саме в цих моментах ви зможете знайти сильні сторони свого характеру. А це, повірте, багато чого вартого. Тому що ось Марія вже знає сильні сторони свого характеру. Вона знає, що вона може сказати, ну, тобто виявляєте, да, перед публікою, говорити інформацію, як, в чому вона твердо переконана. Більшість людей цього не можуть робити. Я дуже поважаю це, чесно. Тому знаєте, чому такий якорець формується у нас? Тому що в дитинстві, коли ми маленькі, нам, коли ми пробуємо щось сказати за столом, коли зібралось багато людей, ми хочемо там пару слів ставити, поговорити, покомунікувати, розказати, який космос гарний, які зірки класні. Але батькам в цей момент цікавіше говорити про ті теми, в кого які нові там черевички, хто там з ким посварився. І вони нам говорять м'яко. М'яко, але агресивно. Будь тихо, не висовуйся. Сиди там. Тобто, і ви розумієте, що в ваших словах ну, не цікавляться. А це біль. А це внутрішній біль, яка потім залишається якорцем. Я працюю з психологами, ми працюємо постійно над грою «Почати знову про», яку вносимо в ринок, потім розкажу, чому і як. Але оці якорці, вони витягують. І вони витягують їх не за день. Там, де практика, місяцями. Витягнути ту штуку, яку людину закладують. Або людина сама бере, якщо має сильний характер, як Марії, і просто рубається. Або треба витягувати з допомогою експерта зі сторони. І в більшості випадків в нашому менталітеті закладено. О, ну, я сам його навчу, там, чи я сам її навчу. Та? От такі штуки бувають. Коли ви хочете кудись піти на тренінг. Ну, відчуття всередині. Ну, я сам можу навчити його. А які? Кожна людина знає то, що для неї важливо. Кожна людина знає то, що для неї не краще. Ось. Тому що вона знає, наприклад, себе. Я можу розказувати широку гаму, але тільки кожна людина вибирає щось, що для неї найважливіше. Ви просто маєте розібрати на що ви хочете знати, що у вас, що ви вмієте. Ви хочете знати, що у вас. Тобто всі люди казати, так, ні. Люди кажуть, що вам плохо. О, а можна у вас зараз? У нас буде тест. Тобто ми казали, що це буде практикум. І я хотів би вас запросити до нас. Давайте. Так, ви мені дуже імпонуєте. І ще одного учасника, бажано хлопчика. І нам треба буде крісло, щоб хлопчик зразу з собою взяв. Так, я думаю, яке би це крісло. Можете взяти там то крісло? Я просто на мікрофончику сьогодні підсів. Ні-ні, все, одне, достатньо, так. Ви дуже ініціативні, це круто. Дивіться. З вас? Ні, підійдіть сюди. Ви просто поставте зараз руки отак. Ось так. А ви тепер просто доторкніться до кінчиків пальця хлопця. Ну, доторкніться. Супер, ви доторкнулись. Тепер піднімаємо вище, на висоту. Мене недавно лікар перевіряв. Тепер, будь ласка, доторкніться. Тобто, будемо рахувати, що ви дістали. Тепер станьте, будь ласка, на крісло, потім його протру. Я? Так. Ось. Тепер пробуйте дістати до кінчиків пальців. От. Ви бачите, проявилось лідерство. Вчора була така сама ситуація. Все, супер, можете далі не показувати. Ви гарно продемонстрували. Що робить більшість людей? Більшість людей пробує напригнути туди. Допригнути, і в такий момент ви побачили справді те, що людина відповідає, говорить інформацію, вона підтверджує її діями. Практично її мозок думає як лідер і хоче діяти як лідер. Бо більшість пробує допригнути, і коли не виходить, ентузіазм просідає. Все, тобто немає тої енергії, яка була внутрішня. Перед тим, щоб, ну, тобто я ж зараз можу дострибнути чи не дострибнути? Дострибує. Не дострибує. Блін, а ще раз попробую, і ще раз, і все, далі все ламається. Далі ентузіазм падає. А інколи треба просто скусити погляд і подивитись збоку. Ніхто. Цей варіант відпадає, так.
ви можете подивитись на любу ситуацію, коли до вас приходить якась важка ситуація, як ви на неї реагуєте. Там потім далі буде тест, який треба буде записати. Я думаю, що ви не будете записувати, і так вже багато знаєте, в принципі. І це дуже круто. Дуже. А про що ви? Про що саме? Добре, дивіться, ви класно дивитесь на труднощі, вони для вас чомусь дуже страшні. А чому вони вас лякають постійно? Вам щось стається через них чи що? Тобто чому ви не дивитесь на позитивні сторони? До речі, є така фішка, нас мозок може концентрувати тільки на одне щось. Увага, ви знали це? І в любій ситуації є погане і добре. В любій ситуації, дуже дякую, ви мене направили на слушну думку. В любій ситуації є дві погані штуки. Розкажіть якусь негативну ситуацію, випробування, яке ви перейшли, яке було важке для вас. З такою усмішкою там. А добре, давайте так. Тобто ви не хочете озвучити? Хоча б одну. Робоче, давайте робоче, особисті не потрібно. Ну, ви дивитеся негативно. От ви бачите це, і, ну, в принципі, ви там здалися, там. Давайте так, от негативна та енергія у вас проявилась, просто закипіла. От, ну, ви просто в енергію постійно сходите, я думаю, все-таки по вашому жаргончику. От енергія. Ситуацію, мені треба практичну ситуацію. Вас, наприклад, в компанії пішов один клієнт. Через те, що ви погано з ним поспілкувались там. І ви знаєте помилки, які ви там допустили, і вам тепер страшно спілкуватися з клієнтами. Допустимо. Я просто навів приклад. Тепер ви. Добре, давайте так. Тоді, хто готовий зараз сказати от ситуацію, яка з ним відбулася нещодавно, і він бачить її негативно. Так. Компанії, скажімо, відділ, розвинув відділ, відкрили його, перший відділ, де людина сиділася, дуже просилася. Ця людина адекватно, тихенько, спокійно, сиділа, працювала, людина сказала, сорі, але я не сиділа. Супер. В чому тут можна побачити позитив? Давайте, от включимо мозок, давайте подумаємо, це в житті пригодиться вам. Це вам пригодиться, це ситуація, як вас звати? Назар. Ситуація Назара. Але якщо ви переведете її зараз на себе, ви подивитесь, що таких ситуацій в житті у вас буде маса. І ота важкість, допомогою концентрації на хороше, буде робити легко ті такі маленькі деталі, які можуть вас зупинити. Де позитив? Де був позитив тут? Новий відділ. Ще позитив? Розкритися тому, що була в відділі в кого? Кого? Назара. Назар значить хто? Людина, яка заряджає, яка передає лідерські навики. Тобто, ми здатні концентрувати більше уваги на негатив в будь-яких ситуаціях. Тому що негативом можна поділитися з близькими, вони тим будуть радуватись і вас нібито жаліти. Нібито. Ну, друзі, знайомі, кому б ви не жалілися, в душі вони радіють, зверху так, ну, хто не розбирається в міміці жестикуляції, ну, вони себе поводять. Ну, погано в тебе, так? Ну, бувають такі ситуації. Не парся. Тобто, знаєте, міряються в кого поганіше. От. Так. Що я маю мати сьогодні? Коли ти керівник, ти відповідаєш те, що не робив, то це не факт. Тобто, ти не робив, але ти маєш думати, що ти робив правильно, А це були ваші працівники, так? Вони поки вийшли, ви тепер... А. Коли ви все спокійно, то ви маєте думати, що це не так.
А де проблема? Так. Можна ще не шкати цього, що навіть не готова, що вона буде працювати, нічого не отримує. Я так. Тобто ви можете... Ну, ви кажете тільки. Тобто, якщо я зрозумів, давайте розберемо ситуацію. Ще буквально хвилина часу, ми подивимось збоку. Ви працюєте, маєте під собою делегованих працівників, які інколи не справляються з роботою, бо не отримують грошей, бо нічого не роблять. Так? Ну, але грошей вони не отримують. Не отримують. Я мала Я не робила. Добре, а в чому біль? Біль, ядро болі. Не було результату. І ви бачили позитив тільки в тому, що ви займаєтесь тим, що любите. Чесно, я не сильно... Я справді не можу вловити ядро, чесно. Я би хотів з вами розібрати це. Я не знаю, можливо, хтось... А давайте так. От давайте подивимось зараз, так? От ви тільки що говорили, що у вас є ростик. Добре, дивіться, є така штука, бачите? Тез називається. Як думаєте, що треба з ним зробити, да? От ваша перша ідея. Я скажу так, що буде 4 полоски, які треба намалювати і обвести всі повністю крапки. 4 полоски. Чотирма, вони мають бути з'єднані між собою. Цей тест проходить дуже маленька кількість людей. Дуже маленька кількість людей, і ви зараз зрозумієте, чому це так. Я даю вам хвилину часу, щоб ви зробили цей тест. Треба, щоб всі крапочки були... Ну ось. Оці 9 кружечки. Щоб вони були лініями перекреслені. Тобто 4 лінії ось лише є. Вони мають бути одна між собою об'єднані. Ті лінії. Так, об'єднані. Так, наприклад, от ви знаєте, так? І всі крапочки мають бути задіяні. Все, хвилина пішла. Рухаємось. Цей тест покаже набагато більше, чим здається. Тобто, якщо ви зараз напишете, ви це зробите для себе. А вас, до речі, як звати? Ви казали, час гроші. Як вас звати? Віталік. Супер. Тридцять секунд. Так, 15 секунд. В кого є вже якісь паростки? Мають бути з'єднані. Так. Лінії. Лише лінії. 4. Супер. Ви просто покажете мені. От, ви показали, тепер ви покажіть. Я бачу. У мене зір хороший. Покажіть. Круто. Ви не малювали, ви так знаєте. Добре, давайте зараз я вам покажу одну фішку, тобто зразу наступний слайд буде з відповіддю. І ви мені скажете, чому саме так, і більшість чому саме так не зробило. Дивіться, 4 лінії, одна, вони тобто, одна другу торкають кінцями, тобто. Одна перетинається, але є ще одна штука.
є, що тут є? Вони виходять за межі квадрату. От ми, до речі, дуже, знову ж таки, вузько інколи концентруємось. І хто проходив цей тест, ви пробували в квадрат вписатись. В середину. Я не казав, що у вас є обмежені квадрати. Правила такого не було. Ви автоматично собі ставите завжди це правило, десь шукаєте обмеження. Тому нам приємно, коли є правила, ми взагалі, наш мозок любить правила. І ми все привикли ставити собі правилами. Ви собі цей тест можете поставити, не знаю, на дзеркало, як талісман. Коли будете прокидатися, ви будете знати, блін, а я сьогодні думаю отак в межах квадрату, чи трошки ширше. І це буде вам допомагати. Ви можете це просто зважати на це як на безглузду рекомендацію, ну тоді далі будете дивитись постійно на квадрат, тому що ви це забудете через 2 дні. Це в кращому випадку. Або завтра. І вирішувати вам, чи робити з цього талісман, чи ні. Так, давайте я хочу взяти Віталія. Приходьте, так. Ого, да. Ну ви себе не проявили так, як Марія. Так, дивіться, тепер ще учасники, які би хотіли вийти. Поки що я не буду запрошувати, хочу подивитися, хто хоче вийти на сцену. Нам треба ще 3 людей. А що робити, а? Що робити? Прошу збирати. Так, виходьте. Так. Все, вже є 3 учасники у нас. Супер. Тепер, зараз ми будемо витягувати навик комунікації. Ви побачите, що кожна людина, яка працює чи публічно, чи в лідерських організаціях, тобто, вони мусять що робити, щоб було все в них ефектно і класно складено? Комунікувати. Ну, кажуть базарики, тобто нажирувати. Так? Вони мають комунікувати так, тобто, ну, ви з тим не народитесь, чи ви можете посперечаєтесь на хвилинці. Народжується. Окей, а ви тоді передаєте словами свою думку так, щоб, от знаєте, як в більшості випадків, ви говорите свого мозку, робите це в звукові хвилі і передаєте людині. Людина ловить ці звукові хвилі в свої вуха і робить з того картинки, але можуть бути ті картинки не такі, як у вас. І в більшості випадків виникає тоді що? Суперечки. І зараз от виникла у нас суперечка. 3 учасників, ви будете тут, біля мене, а ви будете, те, що говорив, біля міської ради, ви не задоволені. Вам виключили гарячу воду, ви вже тиждень не мились, ви обурені, і ви хочете поговорити з мером прямо зараз. Ну так і було, але вже включили, так? У мене також не було. Це вже буде кипіння. Так, ось. Тобто ви знаєте вашу місію. Ну, тобто вам треба зустрітися з мером, ну або все-таки вирішити цю неприємність. Так? Ви маєте бюджет від мера, ви помічник мера. І вам потрібно зробити так, щоб люди пішли задоволені, бо буде парад. І вони мішають. От реально мішає. Цей день якраз має бути гарний парад, а вони стоять і бунтують. Мер не хоче виходити. Мер делегував це помічнику. Ви будете помічником. У вас є бюджет. А вже пізно. Ви вже прийняли участь знову. Добре. Так, тоді ви тепер говорите, доносите ту інформацію, але 30 секунд подумайте спочатку. Подумайте собі, згенеруйте, як ви будете до людей підходити, щоб вони покинули територію, яку зараз займають, і з позитивом. Все. Тобто ви маєте 30 секунд, щоб подумати, як це зробити. Ну, немає обмеження бюджетів. Але в мене бюджет. У вас немає обмеження бюджетів. У вас є, так, ну, є бюджет, так. Ви вже знаєте, що робити. Окей. Тобто це, давайте послухаємо, тобто мені вже цікаво. Ви вийшли до них, все, я збоку. Давайте мені якийсь поінакше залишити, тому що є справа така, що можливо до вечора буде. Потрібно якось вже вечором прийняти. Хтось нам би. Я
А буде все ж таки? Чи ви лише постараєтесь? Я думаю, що буде. А батько думає, що буде. Нам треба точно буде пара. Все ж таки буде. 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 Ну, я вибачте, будь ласка, що я вам їхала машина. У вас буде лікування? Як, не будемо до машини, ми будемо заходити і йдетися до машини. Тепер зупиняємо процес. Одразу зупиняємо. І тепер питає аудиторія. Ви з боку спостерігачі. Вирішиться конфлікт найближчим часом? Ви зберемо всі ваші уваги. Стоп. Стоп! Окей, вирішиться конфлікт чи ні? В таких темпах? А давайте зараз от війдемо в роль, так? Тобто, уявіть собі, що наскільки професійно працюють ці люди з публікою, які вас переконують в чомусь. Уявіть собі, так? Що вони доносять цю інформацію. І вони це доносять саме тою комунікативністю, тою внутрішньою комунікацією. Давайте зараз спробуємо зробити з декількома техніками підхід для того, щоб вирішити, владнати цей конфлікт і все-таки взяти, щоб люди покинули територію, пішли з усмішкою. І, звісно, людина, яка попросила це зробити, також була задоволена, бо парад пройшов успішно. Одна з рекомендацій, яку ви можете додати сюди, я зараз попробую переговорити знову ж таки з вами, подивимось, які моменти можна коригувати, ви мені скажете, які там були використані техніки. Окей? Добре. Доброго дня. Доброго. Радий вас бачити. Чесно, я розумію, чому саме ви бастуєте. І я хотів зайняти ваші ряди бастування, тому що в мене також немає води. Реально немає води. Розумієте, я вже бачу то все зсередини. Тобто воно кишить. І те, що ви тут стоїте, тратите енергію, це круто. Я просто любуюсь, коли люди приходять сюди, і я знаю, що там всередині воно не буде вирішуватися. От знаю, тому що вони подивляться вікно, побачать це все. Я би хотів, щоб ми зробили вирішення якось справді реальним. І є для цього декілька чинників, як ми можемо на це вплинути. Я розумію, що воду ми завтра і сьогодні не отримаємо. А ми можемо зробити так, щоб подальшому кожного місяця була вода, але для того потрібно зробити список побажань на договорі спочатку і з підписом, який я можу взяти, і він прийде прямо до мера, оскільки я є помічником мера. Мені, звісно, неприємно, що така ситуація зараз трапилась, тому що, ви бачите, я також зараз не помив. Хороший аргумент. Цікавий аргумент. Я розумію, просто якщо ми будемо тут робити, то ви стоїте, тратите енергію, і це воно... Я можу постояти, мені цей... Чудово. Все нормально. Ви готові стояти для того, щоб це питання не було вирішено, так? Щоб було вирішено, теж. Ось, до мене є якраз пропозиція зустрічна, де ми можемо разом зараз зустрітися у нас в кабінеті. І це питання вирішити, але в письмовій формі. Кабінет сюди принести? Як ви собі це уявляєте? Розкажіть так, мені. В письмовій формі документи написати можна і тут. Підпис печатка, то вже там туди спігаєте. Добре, а скажіть, будь ласка, як ми можемо в галасі, коли зараз гуляє багато людей, написати це, що вирішить питання? Так. Давайте так, насправді, я думаю, що нам вирішення цього питання важливе є і... В принципі, як і ви, так і ми зацікавлені в тому, щоб була гаряча вода. Все ж таки, я думаю, сходити нам не є важко, якщо можливо нам каву чай. Зустрічно зупинитися. Давайте баню зразу помітимо. А дивіться, це вже буде хабарництво. Я думаю, все-таки ви хочете просто піти і вирішити це питання, бо я також хочу вирішити його, як ви. І справді мені буде приємно, якщо ви долучитесь до мене, але ми напишемо це спочатку, і воно прийде прямо до мера. Ви готові це зробити прямо зараз, піти до мене в кабінет? Ну, ми для цього сюди прийшли, для того, щоб... Це ваше питання, яке ви хочете також вирішити. Це моє питання, я хочу з вами об'єднатися. Ми разом зробимо більше. Готові? Порішаємо. Окей. Добре, дивіться, щодо технік, які тут були техніки комунікації використані? Перейшли на нашу сторону. Ви до них приєдналися, ви збіралися, ви техніка рапорту. Техніка рапорту, це саме, що, наприклад, я говорив, коли людина бере кубасу, і ви берете таку саму, ви вже знаєте, чимось схоже.
Ого, вона так собере, знаєш, смак такий, як в мене. Угу. Добре, я вам дуже дякую. Присідайте. Дивіться, щодо вас, як думаєте, які моменти можна було б покращити для того, щоб комунікація удосконалювалася у вас подальшому? Тобто, яку техніку можна додати, щоб зближуватись з людьми? Рапорт. Друга техніка, яка тут була? Впевненість. Впевненість. Третя техніка? Дати людині вибір. Людей було проблема, от реальна проблема. Тобто, і якщо дивитися з сторони рапорту, ви підійшли та сказали, ну, у мене така сама штука, це б не сильно не допомогло. Треба якорити цю проблему, треба говорити так, що справді вона вирішиться. І у вас має бути варіант, справді, як вирішити це, а любу ситуацію можна вирішити. Любу. І підходячи з такими техніками, ви будете просто ставати сильнішим комунікатором, і в любій ситуації ви будете її вирішувати. І в більшості випадків, коли вас починають агресивно атакувати, що більшість робить? Ні-ні, я того не робив, ні-ні, задавайте запитання. Як було з вами, Віталій? Виносьте сюди офіс там, зараз будемо тут двіжувати, пам'ятаєте? Ось, тобто це, ви дуже круто почали робити це, ну, тобто, я відчував кайф. Ви вже наслухались, ви вже, да. І тут я міг сказати, типу, ну, ви можете собі так думати, але я так не думаю. Та? І могла б бути далі агресія, вони б далі стояли, обурення, закриті пози, все. Далі вже б було все просто на шмарк, ну, як каже. А ми зробили наступне, я здав запитання. Ви думаєте, що в такому галасі ми справді вирішимо це питання? І в нього мозок починає формувати картинку. Блін, в галасі вирішувати якісь важливі питання? Ні. Мозок, коли ви йому стріляєте якесь запитання, він будує картинку. Та. Підлизування. Знаєте що? Я скажу секрет. Підлизування – це маніпуляція називається. Воно вас збісило. Маніпуляція. А знаєте, я скажу вам одну штуку. Ви маніпулюєте кожного дня людьми. Прикиньте? Кожного дня. Я говорю саме про психологічну маніпуляцію. Я не говорю про маніпуляцію політичну. Політична вона більш тонка. Чому? Давайте подумаємо. Ви коли йдете на зустріч з другом, так? Да? Дуже комунікативні, це круто. Тобто, ну, а ви, до речі, легко можете виступити перед людьми? Бачите, можна виявити зразу людей, які класно виступають, тобто, які можуть вийти і сказати свою точку зору. А давайте зараз розберемо ситуацію просто з другом, уявимо її, так? Намалюємо. Ви зустрічаєтесь з другом, я покажу просто вам, чому маніпулюємо ми і ви, Віталій, кожного дня. Тому що, коли ви зустрічаєтесь з другом, ви йому дзвоните, що кажете? Привіт, як справа, і вам не цікаво, і так? Вам і так не цікаво, в принципі, але давай, треба ціль зустрітись. Але треба ж для культури запитати. Наприклад, взагалі. Давайте зробимо таку фішку. Ну, ви питаєте, це вже віддалене, віддалена маніпуляція. До речі, Аня, сфоткай на мій, будь ласка. Декілька фоточок, буду тобі дуже-дуже вдячний. Потім селфі зробимо. Це прохання. Дивіться тепер, ви зустрічаєтесь з людиною, але там зажимає, тобто там фокус. І якої поведінки від неї чекаєте? От якої? Прийшла вчасно. Добре, ще. І тепер ви зустрілись. Тобто ваші очікування вже якісь є. Ви зустрілися і отак стоїте. І мовчите. Не реагуєте взагалі на неї. От все. Яка буде реакція в неї, коли вона піде, як ви думаєте? Відповідно, людина візьме, задасть декілька запитань і покине Віталія. І може кине його в чорний список в телефоні, на всякий випадок, щоб більше не тривожить. На, ну, до прикладу, уявимо, уявляємо, тобто ви не візуалізуєте, щоб це не притягнути. Ось. Яка фішка? Виявляється така штука, що Віталію вигідно буде щось говорити з людиною, комунікувати, щоб вона далі з ним підтримувала розмову. А якщо ви робите якусь дію, щоб очікувати дію від іншої людини, конкретно якому буде приємно бачити, це вже є маніпуляція. Де б ви це не читали, ви це побачите. Тому я вітаю, кожен з нас є маніпулятором. І багато людей його бояться цього слова. А це треба розвивати для того, щоб допомагати собі більше, класніше спілкуватися з людьми. Ми якраз от з психологами розробляли групу чату знову, вона це допомагає робити.
35 хвилин в день гри допомагає розвивати комунікацію. І будуть відповіді на такі запитання, які потім в житті будуть отак. В любій сфері, чим би ви не займалися, потім розглянемо. Допомагає 67,5% людей розводяться в Держштат України. Тільки розводяться. Але ті, що не розвелися, але в них так не все добре там, да? Тобто, або вони живуть десь окремо вже по півроку. Тобто, враховано тільки тих, хто розводяться. Тобто, там йде, знову ж таки, дисонанс. Ви говорите, будуйте наш мозок, що хотів вам сказати, да? Мозок будує картинку. Коли ви говорите людині, гарний, ви зразу бачите щось гарне для вас. Хтось бачить там апельсинку, мандаринку, хтось персик, хтось бачить хлопця, хтось бачить песика. Картинка автоматом виникає. Наш мозок будує так, картинку, картинку, картинку. Коли ви передаєте людям свою картинку, вона не бачить ту картинку, що ви бачите. І будьте до цього готові. Коли вам кажуть, я вас не розумію, ви що таке? А те, що ви сказали якраз, тут же далі йде гнучкість, підлаштування до людей, для того, щоб з кожним знайти можливість достукатись до його мозку. Для того, щоб мати ту комунікацію, ту вашу харизму. І харизма взагалі це не основа лідера. Вона формується само собою. Основа лідера – це вдосконалювати себе кожного разу. Кожного дня черпати щось знову в тій сфері, де ви розвиваєтесь. Оце основа лідерства. Тому що, коли до вас звертається найбільше за допомогою, коли ви до себе можете покластися найкраще, коли ви будете озброєні тими інструментами, які інші, можливо, навіть ніколи не відчували. Чому так сильно працюють тренінги? Чому так сильно працюють різні тренінги по практикуми? Тобто, здається, якби по менталітету, а тренінг, що там нового скажуть, знову поржемо, підемо, поплескаємо і все. А в принципі, людина приходить, приносить нову інформацію собі, якщо вона це хоче зробити, своїми діями, і стає кращою. Потім йде після тренінгу і думає собі, як це все можна реалізувати в житті. І вона вже знає, я вже більш озброєна, вже є один шанс, за який можна зачепитись. Тому що в бізнесі, якщо ви робите план, от ви, до речі, дуже влучно говорили, якщо ви робите план, поїдете по ньому, і у вас є тільки один план, наприклад, одну рекламу зробити, та й все. Вона десь провалюється, не працює, а іншого ж немає. В той момент, коли у вас реклама не працює, гроші ви потратили, які у вас емоції? Негатив, страх, розчарування, а запасного виходу нема, все. І тоді ідея просто згасає. Уявіть собі, що у вас би був листок планів, ви кажете, ну, цей перший не спрацював, ну окей, так є ще скільки, давайте далі. І п'ятнадцять хвилин. Але ви кажете, можна там маніпулювати. Просто добре спілкуватися. Він не визначає, він не керувати від мене. Він не ставити відповідати. Дивіться, в мене є магазинчики, в яких я наймав працівників. Коли мотивація була, тобто це панчішні вироби, ви добре розбираєтесь з них, і в денах, і всьому. Ну ви дівчата, тобто хлопцям це не сильно зараз зрозуміло. Там треба заморочитись, щоб пройти навчання. Я організовував їм навчання, вони проходили його, вони виходили продавати. І найбільша мотивація виявлялася саме в комунікації. Ви маєте дізнатися, тобто ви знову скажете, я нічого не маю, вам важливо, важливо дізнатися, що мотивує людей. Тому що декому кажуть, ти поїдеш в Карпати, там буде класно, а він хоче на море, в Одесу. Йому якось, знаєте, буде неважливо вийти в суботу, щоб поїхати в Карпати, він хоче в Одесу. Тобто, і коли йде дисонанс в комунікації, буде так, що у вас не буде виходити їх мотивувати, тому що ну, цей от, уявіть собі, важель, ви його тягнете, він не працює, просто порвався. А де він? Треба його з'єднати. А це можна зробити з комунікацією. Тут не допоможе ні харизма, ні народжені якісь якості, ні творчість. Тобто тут же треба, все будується на комунікації. І перш ніж ти будувати бізнес, важливо домовитись з собою, іти і вивчити комунікативні техніки, які багато хто ігнорує. Там ми вчили українську мову. Вчили, і я вчив. Тільки я там не отримав того, що отримав на курсах копірайтингу. Тобто, вас видно зразу, ви дуже комунікативні.
ви проявляєте ініціативу. Тобто перший пункт ви вже повністю заповнили. Це круто. Я вже скільки не буду раз повторяти, реально це круто. Ви, я не маю нічого проти вас, ви дуже класні. Ви виділяєтесь. Якщо ви деколи будете пропускати... І друге – забрати відповідальність на себе. Прості чинники, які будуть сприяти вас лідеру. Лідерство такому соковитому лідеру. Тобто лідеру, який має енергію, як ви кажете. Коли був на телебаченні, знаєте, от мене таке було очікування, мені задають запитання. Тобто, лідерство? Які техніки лідерства? Дайте нам побільше. І беруть листок такий великий, А4, ручку, і готові записувати. Вже собі позначили пункт 1, пункт 2, пункт 3, пункт 4, пункт 5. І коли їм кажу, ось так. Ініціатива. Я беру це на себе. Все. Поняли? Тобто я це вирішу. Ви заявляєте це. Декларування. Або собі говорите, ну собою важче. Ви собі сказали, завтра скажу, ну давай домовимось, Ростик, сам з собою попробую поговорити. І воно затихає. А коли ви кажете, я візьму і реалізую цей проект. І публічно, ще робите в соцмережах відео, люди репостять, ще ставите ціну слова. Ого, тоді пече. Тоді так пече. Що ви робите ініціативу? Тобто всі знали, що була ситуація, це було в казино, багатий власник казино. Всюди бікборди розвішав, що він кине палити, хто його побачить цигарку, він там дасть $1,000,000 чи $100,000. І відповідно всі з ним дивилися. Тобто він не міг ніде покурити нормально. Ось, він проявив ініціативу, зробив крок. Все, далі відповідальність – це оте якраз буде закріплятися. Відповідальність ваша буде закріплятися саме тим, що ви проявили ініціативу і заякорили її. Важко сказати людям, знаєте, в мене от товариш є, ну я тобі не буду казати, проект поки що сирий. Я кажу, чого? Каже, боїшся наврочити тобі там, чи як, ти знаєш, може якісь там буду танці робити, щоб тебе не вдався цей проект, чи що ти маєш на увазі? Ні, ну просто я тобі не скажу. А підсвідомо, що він говорить? Я не хочу тобі того зараз говорити, бо я не знаю, чи мені це вдасться реалізувати, але якщо мені не вдасться, мені буде перед тобою соромно. Як мінімум дивитись тобі в очі. Як мінімум. І тут ми перейшли до болів, та? От реально біль. Є вампіри, тобто це вже чисто психологічні штуки, які витягуються. Тут вже глибока психологія, ви, до речі, багато, напевно, цікавитесь, знаєте, якщо так глибоко купаєте. По лідерству, якщо взяти нас малими, кожен з нас є лідер, і ми керуємо навіть людьми в цей момент. Керуємо нашими близькими, батьками, мамою, татами, і керуємо різним чином. Треба цукерку, ми знайдемо спосіб її дістати. Як чим важче вона нам дістанеться, тим ми довше її будемо облизувати. І це реалістична штука, яка буде вас зараз кусати. Тому що в дорослому житті такої впертості ми не маємо. І тут будується багато блоків суспільства. Знаєте, ми люди, які хочемо бути суспільними. І звідки це пішло? Нам вигідно генетично бути суспільними людьми. Тому що чим ми в кубці раніше були, ми могли завалити мамонта і з'їсти його. Кубкою легше. Ну, чекайте, ну, як то кажуть, не тільки чоловіки полювали. Тобто жінки все рівно кубкою щось зробили, землю обробляли і тому подібні штуки. Командою ви більше зразу зробите, і все плем'я буде сите. Якщо взяти так. Але якщо взяти... Ви праві. Знаєте, є цей анекдот, типу, йди любо перевір, чи там відмідь є, да? Тобто жінки перші. Якщо в пещеру, знаєте? Оцей анекдот, якщо ви не чули про нього. Да. Ось, і якщо взяти глобально, да? Ми тянемо цю павутинку
поведінку суспільної думки. Тому що уявіть собі, що плем'я пішло, завалило мамонта, прийшло, з'їло його, ви одні сидите в сторонці і не можете завалити мамонта. Ну от реально, тоді в цей момент це було важко. Тому що ви б були голодні, як мінімум, ображені, і далі б з ними не комунікували. Були. Можливо, були, можливо, не були. Я не знаю цього. Тепер дивимось далі. Почалися різноманітні війни. Чим більша купка, чим вона більш згуртованіша, тим більше починається можливість виграшу. Тобто, пристарт. Знову ж таки, кубки перемагають. Тепер світ інформації. Тобто, ми кожен можемо бути індивідуальністю, але все рівно нас затягує туди, в соціальність, і от все робити по шаблону, так як вони. Тому що, якщо полювати на мамонта, значить треба якусь техніку виробити, і всі біжимо його валимо. От так валимо його. Не так, щоб всі забігали через 3 кілометри, а та, поки вони добіжать, то інших вже затопчуть. Тобто все рівно була якась стратегія. А тут стратегія має бути в кожного у вас в голові. І чим більше у вас дурніша стратегія, абсурдніша стратегія, тим ви краще будете проявляти себе. Прикиньте. А потім, коли ви заходите в соцмережі, виклали фотку, хтось вам написав поганий коментар, о боже, блін, знову я не такий, ой, все. Забаните, видалите з друзів, але всередині болить. Чим ви менше будете, тому я задавав це запитання. Якщо ви кидаєте щось в мусор, от викинули. Якщо ви оглядаєтесь, хто що подивився, сказав, там, побачив, перетнулись поглядом, як він там на вас відреагував, це все, тобто. Це руйнує лідерство. Вас буде постійно цікавити думка. Коли ви йдете, наприклад, і постійно перевіряєте в кожному дзеркалі авто, як зачіска. Це робиться, знаєте, не для того, щоб я подивився, чи я гарний, там, чи не для того, щоб я чи гарна, чи не гарна, так, для дівчат. Це робиться для того, щоб подивитись, як мене зараз може сприймати суспільство. Як мінімум, менше часу погляду в дзеркало допоможе вам ставати кращим лідером. І це техніка, яка працює. Чим буде більш всерівніше, тим будете більш індивідуальні, а чим будете більш індивідуальні, ви будете робити курйозні штуки, які вас будуть виштовхувати. Ось, і тоді ви станете лідером. А скажіть мені ви, де лідер? Ось тут. Де тут лідер? Інтуїція. Скажіть мені, де проявляється лідер? Вказівним? Чи великим? От давайте рука. Де на руці лідер? Лідер здравкається, добре. Супер. Ще де? Які думки? Супер. Це лідер. Супер. А чому це лідер? Лідер, що тричні навики. Оце правильно. Це правильно. Практика повинна бути. Саме тому ви входили сьогодні до нас і тут з нами спілкувалися. Але ви вважаєте, що комунікація вам не потрібна, тому я думаю, що в принципі у вас все буде добре. Дивіться. Великий палець, чому він є лідером? Він окремий. Знаєте що? Коли люди в Америці попадають в аварію, ну, взагалі зараз і в Європу переносяться, і втрачають великий палець, їм пришивають інший палець замість великого. Тому що він є підтримкою всіх інших пальців. Лідер – це підтримка своєрідна. Тоді це будується команда. Не вказівний, піди туди, зроби це. Це вже прямий, агресивний позив. Піти кудись, щось зробити. Це якщо у вас є фінансове право, тобто ви управляєте людиною, керуєте нею,
з точки зору фінансів. Тобто ви можете сказати, я тобі заплачу меншу зарплату, якщо ти того не зробиш. Тоді людина буде вас слухати. Це вже підлеглість. Але якщо у вас команда, з командою так не працює. Ви йому скажете, якщо він сангвінік, він вас просто, м'яко кажучи, направить, куди йому не буде лінь в цей момент. Все. Ну, я вже мовчу про холерики. Саме тому великий палець, він є опорою. І дуже Марія вчасно сказала, що практика має бути. Якщо ви подивитеся на себе, як ви біля себе тримаєте людей, чи ви їм вказуєте на щось, а вони справді не отримують того контролю фінансового від вас, тоді це руйнуватиме стосунки, які у вас є, і подальшому співпрацю. Чому більшість бізнесів і стартапів розвалюється? Тому що немає ось цього. Немає одної людини, яка би все підтримувала. Тому що кожен хоче керувати, кожен хоче бути великим цим прямим вказівним пальцем, і тим самим руйнуються стосунки в команді. Так, рухаємось далі і будемо зараз завершити. Ще 5 хвилин у нас, так? Супер. Відповідальність, комунікація, професійність. Тобто ви, оце, що ми розбирали, я просто хочу підсумки. Занотуйте сам собі концентрат. Закрутіть його в баночку і тримайте біля себе. Завтра ви це не будете пам'ятати. Реально не будете. Я стараюсь максимально візуалізувати з вами зараз цей процес, щоб вони якось вклалися в вашій голові картинками, а з вас залишається лише занотувати собі і використовувати це. І ви зрозумієте, що відповідальність, ми будемо, значить, брати приклад відповідальності. Комунікацію, приклад комунікації. Відповідальність, комунікація, професійність. Все. Ну, можливо, так точно. В принципі, я чув цю фразу. Я чув її. Завжди потрібно навчатись. Тобто, я знаю, основне правило – це навчатись завжди. Тому що, якщо ми скажемо, що ми все знаємо, далі деградація. Все. Тобто, можете далі сприймати, як хочете, це агресивно чи ні. Ось фраза, яка буде допомагати вам. Щось мені не так. Що я можу в цій ситуації змінити? Ви йдете і розлили на себе каву, у вас має бути важлива зустріч через годину. І ви не хочете виглядати на тій зустрічі з тою плямою від кави. Що ви будете робити? Декілька ідей. Викрутитись. Купити нову футболочку якусь, та там, супер, далі. Чи що? Вологі. Тобто ви починаєте шукати якісь вирішення. Наприклад, якщо Марії проблеми в бізнесі, якщо вона не буде шукати вирішень, далі все буде тільки йти до гіршого. Якщо вона не буде приймати нової інформації, далі буде йти все до погіршення. І одне запитання, яке може змінити, що мені не так? Якщо вона його не собі не задасть, значить буде все, як є. А якщо їй не подобається так, як все є, то їй не буде подобатись все далі. Це алгоритм такий. Ну, це основний удар, який має бути у вас, це просто брати і от знаходити ті рішення, що ми тільки що знаходили. Але удар. А ви вирішуєте, тому що залежно від того, де ви змагаєтесь, і який вид спорту, який вид бізнесу. Викиньте її, до речі, да. Істерика, у вас є багато часто істерика чи немає? У вас? Не буває, ви спокійні. Тобто, бачите, викидайте істерику, реально. От Марії істерики немає. Ну, я не можу зараз їй повірити, тобто я добре її не знаю, так? Але з її слів в неї немає істерики. Моменти я спокійна. Так. Оце круто звучить. Викидайте, вона буде тільки мішати, робити хаос, те, що ми говорили. План, якщо немає чіткого плану, хаос буде постійно. Давайте так. Тепер давайте зараз ви обніміть людину, яка збоку біля вас. Лише справжній лідер зможе це зробити. Обійміть людину, яка збоку біля вас. Ви знаєте, якщо в сім'ях додати 2 обійми в день, відсоток розводів зменшиться. Ви знали це? Банальна штука. Що?
Я розумію, тепер для вас і для Фрі в мене є подарунок, в мене є відеоковичі записані. Лише для тих, в кого є ідея. Скажіть, в кого є ідея зараз? Хто хоче її вивести справді на, ну, не просто так, знаєте, от я маю ідею і все, а хоче її вивести і реалізувати? Так, звісно. Тобто люба ідея, матеріальна вона має бути в кінці, егоїстична, немає значення, яка хочете. Має бути люба. Є, тоді супер. Дивіться, в мене є підготовлені, а ми заморочились з моїм відеооператором і сценаристом відео, зняли відеоковичі, які можуть допомогти в одних штуках. Скажіть, будь ласка, ви вже пробували братися за свої ідеї? Бували моменти, коли дух осідав, то що ми говорили, ідея застрягала, а душа просить її реалізувати. От саме для тих, в кого така штука є, і ви душевно хочете це реалізувати, дивіться, додайте мене в друзі, на Фейсбуці або ж в ВКонтакті. Тому це буде безкоштовно, але не задурно. Знаєте чому? Тому що ви мені скинете мейл і ім'я, і тоді я вас додавлю в посилку, і ви тоді їх отримаєте. Вони безкоштовні, тільки треба буде зробити дію. Тому що раніше люди могли просто так підписуватись, але в них не було того результату, бо вони нічого для того не зробили. Тепер. Ростислав Романів. Ростислав Романів. Фейсбук або ВКонтакті. І ви долучаєтесь. Пишіть мені ім'я і імейл. Якщо буде без імені, я не добавлю вас. Що? Ну дивіться, треба написати, тому що буває таке, що пишуть люди, а ім'я в Фейсбуці, наприклад, там Дон Кіхот або ще якісь штуки. Ну, розумієте? Мені важливо, тому що я не буду вас кожного перепитувати, чи у вас нормальне ім'я в Фейсбуці, чи не нормальне, так? Чи у вас якийсь інший там, ну, нікнейм. Да? От є багато людей там долучається. Знаєте, так приємно, коли долучається там робота в Польщі. Ми вже завершуємо. Тоді, друзі, дивіться, то, що хотів донести, я вам доніс. Ви долучитесь, ви отримаєте відеокоуч, там буде 5 відеокоучів, кожного дня вони будуть приходити вам на емейл-скриньку. Спочатку будемо виявляти вашу гордість, тому що ми про неї забуваємо, ті проекти, які ми реалізували. Ми забуваємо, тому що давка суспільства нам їх стирає. А далі вже будемо пропрацьовувати її і до першого вашого доходу. І я думаю, що на цьому будемо завершувати. Якщо ви взяли краплинку чогось корисного для себе, я тоді вам дуже вдячний, давайте собі поплескаємо за те, що ми взяли щось корисне. І зараз ми зробимо ще фоточку спільно. Підходьте сюди. Так, ні, хвильку. Дякуємо за те, що... Обійнялись. Дякую. Ви знаєте, організовувати шкафів, хто не знає, участь в маркетинговій, і слідкуйте за нашими маркетинговими Тепер давайте до спільного фото.